Це автовокзал Тернополя. Тетяна Смолярська очікує на свій рейсовий автобус. Їде в село Сопова Бережанського району. Сьогодні буде, завтра кажуть, що вже не буде. Я в Тернополі тут була в сина, тепер їду додому в село. Звичайно, боюся. Водій автобуса «Чортків» Тернопіль Іван Дудковський розповідає. Вчора не було пару рейсів, а завтра, напевно, якщо президент сказав, що з 12-ї години все закривається. Сьогодні ще їхали ми. Біля міжнародної автобусної каси людей немає. Черги біля кас міжміського та міжобласного сполучень. Касирка Надія Цапик працює у медичних рукавицях та захисній масці. Їх роздали на роботі. Пасажиропотік дуже знизився з введенням карантину. Закордонні рейси взагалі відмінилися. Не відправляються пасажири, хоча пасажири питаються, але рейсів немає. Все скасовано, тільки по Україні. Начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопіль-Автотрансу Ганна Ярковська розповіла, через ситуацію з коронавірусом кількість пасажирів зменшилась. Вчора можна сказати, що практично наполовину зменшилися, тому міжнародних немає. А ці не їдуть, закриті навчальні заклади, не їдуть студенти, так що в нас різко зменшилася кількість пасажирів. Раніше, коли працював автовокзал в звичайному режимі, то з території автовокзалу відправлялося до 500 рейсів. З завтрашнього дня ми будемо виконувати розпорядження президента, і якщо буде призупинено, то значить в нас призупиняється робота. Ганна Юрковська каже, суму збитків, яких зазнає підприємство через зупинку роботи, ще не підраховували. За її словами, це буде залежати від того, на який період закриють автовокзал. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.